Швидкість, драйв та жага перемоги – все це не опис фільму, а цілком реальна подія. Суперфінал картинг-турніру від компанії «Авторія». Представники Одеси, Києва, Вінниці, Дніпра, Миколаєва та інших куточків України зібралися на майданчику картинг-центру «Термінал», аби позмагатися за призові місця. На самом деле, это мероприятие для нас – это возможность пообщаться с людьми, с которыми мы постоянно работаем дистанционно. Это наши клиенты, это наши партнеры, это люди, с которыми мы ведем совместный бизнес. И, в принципе, ну, бизнес – это работа, а время от времени у нас появляется возможность встретиться просто в нерабочей обстановке, получить какие-то новые эмоции, те, которых мы не можем получить, в общем-то, в обычных бизнес-процессах. Это здорово, это весело, это объединяет и помогает настроиться на какую-то общую волну. Очень драйвово, очень эмоционально, вот, приятная атмосфера и, ну, машины, картинг, без этого, ну, никак. Первый раз на подобном мероприятии, очень понравилось, много эмоций. Спасибо большое, «Авторія». У фінальному заїзді брали участь пілоти, які вже досягли чималих успіхів у попередніх відбіркових турнірах, які проходили в їх містах. Суперфінал, який відбувався у Броварах, зібрав на трасі кращих із кращих. Тріумфаторами вечора стали Дмитро Снегір, компанія New Age. Він посів почесне третє місце. Роман Козачище для своєї компанії «Атлант М» Дніпровська набережна здобув срібло та друге місце. А золото та звання чемпіона картинг-турніру дісталося Олексію Герасименку, компанія «Поддержані тачки». Переможець суперфіналу зізнається, шлях до перемоги був тернистий. Победа нам далась трудно и неожиданно, как бы, ну, мы тренировались долго и благодаря этому заслужили победу. Все красиво, очень классно, не ожидали победить, но тем не менее. Долали перешкоди та боролися за головний приз учасники перегонів на сучасних картах, обладнаних двигунами «Хонда». Аби максимально підготувати пілотів до заїздів, організатори турніру влаштували майстер-клас від провідних вітчизняних картингістів Олексія Скоробогатова та Сергія Зеленка. Майстри своєї справи ділилися з учасниками професійними хитрощами та показували трюки безпосередньо на практиці.